В рамках робочої поїздки голова облради В'ячеслав Соколовий ознайомився з будівництвом водогону в одній з вулиць села Сапіжанки. Він облаштовується в умовах співфінансування з місцевого бюджету та жителів вулиці. Детальніше дивіться у сюжеті. Вода необхідна усім. Жителі села Сапіжанка через посуху залишились без води в криницях. Деякі місцеві жителі живуть так уже майже 2 роки та змушені возити питну воду додому бідонами. Вже вирішили, потрібна нам вода, бо зима підходить, як возити? Замерзати буде в бочках. І все. Спасибі, нам допомогла сільська рада. Ми самі це все робили, ми б не змогли це все. А так, спасибі, сільська рада нам допомогла. І самі вже своїми силами і все зробили, і слава Богу, сьогодні ж у нас є вода. З місцевого бюджету було виділено на будівництво водогону 23 тисячі гривень. Свій внесок також зробили жителі вулиці. Сьогоднішній випадок є таким яскравим прикладом, коли громада, люди створюють умови для кращого і для зручнішого проживання. Тут в Сапіжанці Джуринської громади частково з місцевого бюджету сільська рада Джуринська виділила кошти, частково люди самоорганізувались і зібрали власні кошти для того, щоб забезпечити стабільне і якісне водопостачання. Звичайно, що це має бути навіть і прикладом, і це дуже багато таких випадків ми можемо відмітити в області, в громадах, коли йде об'єднання зусиль. Дуже гарну практику має місто Вінниця. Там є різні такі проекти, де 50 на 50 місцевий бюджет і громада. Ну, бачимо, що є вже продовження такої практики і на території Вінницької області. Запрацює програма «Питна вода», якщо завершиться війна, звичайно, буде легше, бо буде підтримка і з державного бюджету, і з обласного. Але допоки, скажімо, є інші потреби для видатків фінансових, то це теж ефективний механізм для задоволення потреб населення в питній воді. Допомогти із завершенням робіт погодився приватний підприємець із сусідньої Шпиківської громади Сергій Липінський. Необхідно загорнути рів та порівняти дорогу. Я пообіцяв людям, що ми позавтра приженемо грейдера і загорнемо їм цю, допоможемо. Немає коштів. Сьогодні є дітна сім'я, є люди, які пішли воювати, теж сім'ї є тут, і їм треба цим допомагати. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна».